Жовтосумних павуків побільшало на Одещині через зміну клімату. В мережі розповсюдили інформацію про нібито дуже небезпечного павука. Арахнолог Ольга Делі такі чутки спростовує. Каже, кількість представників цього виду дійсно зросла в передмісті Одеси. Але це пов'язано із їхнім біологічним циклом розвитку. Самі ж вони не несуть серйозної небезпеки для людини. Павук не нападає першим, тож варто просто не турбувати його. Вид мешкає в травостої. Рекомендуется, если вы были укушены этим пауком, место обработать спиртом или каким-то антисептиком, приложить холод и выпить какие-то противоаллергические препараты. Но я все-таки рекомендую, если вы были, такое уже произошло, паука лучше принести, чтобы идентифицировать, на кафедру зоологии Одесского национального университета и идти к врачу. А от про каракурта забувати не варто. Якщо вас вкусила чорна оксамитова самиця павука, необхідно в перші 2 хвилини припалити місце укусу. Після цього якомога швидше зверніться до лікаря.